Івану Лепесі 26. Він все життя прожив у незалежній Україні і про іншу радянську державу знає хіба з книжок і розповідей. Те, що знає, змушує цінувати незалежність іще більше. За неї він пройшов Майдан Гідності, за неї пішов добровольцем на фронт у 2014-му, отримав там поранення, а відтак другу групу інвалідності. На фронті, ну, там немає, скажімо так, сірого. Там і чорний, і біле. Ти знаєш, де твій противник, ти знаєш, де твій брат. І ти знаєш, що я можу покластися на ту людину, яка поряд зі мною зі зброєю, що він прикриє мою спину, що він витягне мене, якщо з бою раненого. Тут такої впевненості немає. Бачите, що дійсно ми розрізнені. Саме страшне на фронті – це тиша. Мертва тиша. Це настільки важко. Це просто таке відчуття, що ти можеш взяти рукою повітря, воно як тянеться весь цей час. Іван Лепеха багато читає історичної літератури. Вона сформувала у ньому упевненість, що незалежність – то не просто гімн, герб та прапор, то насамперед здатність самостійно порядкувати власним життям. Без озирань на думку будь-яких хазяїв ззовні. Поки що, вважає, 26-річна Україна цьому тільки починає вчитися. В Конституції України саме головне прописано – джерелом влади є народ. І якщо є джерелом влади народ, отже він і є ця незалежність. Незалежність – це не територія, не це все, це є самі люди. Ми творимо своє майбутнє. Так як ми зараз відносимося, скажімо, до війни і до ситуації в країні, таке ми будемо мати майбутнє. Це саме головне, що просто потрібно діяти, об'єднуватися і якось протистояти і корумпованості, і всьому остальному. Не закривати очі, не спостерігати, не махати рукою, ай, там все продано і все остальне. Ні, треба братися і робити. Як би там не було, Іван Лепеха вважає себе оптимістом. Позитивне мислення у ньому живить передусім спілкування з молодими людьми. Я вірю і бачу те, що вони стараються, йде прогрес. Вони хочуть чогось кращого, вони прагнуть до змін, це саме головне.